«Поверніть героїв додому» в обласному центрі відбулася щотижнева акція на підтримку військовополонених. Працюють попри відключення, як підприємства Хмельниччини адаптувались до роботи без електроенергії. Три вулиці та кілька дворів. Скільки людей проживає у хуторі, якого немає на мапі? Щотижнева акція «Поверніть героїв додому» через повітряну тривогу ледь не зірвалася, каже її організаторка Леся Стебло. Вперше повітряна тривога сьогодні не дає можливості нам пройти ходою. Війна триває, військовополонені ще наразі потребують нашої підтримки, родини потребують нашої підтримки, але дуже хочеться вірити в те, що на наступний тиждень ми будемо мати гарні новини. Планується великий обмін, що він все-таки відбудеться і всі наші військовополонені будуть звільнені і повернуться до своїх рідних. Мати полоненого військового медика Павла розповідає, приїхала зі Старої Ушиці, діставалася обласного центру від ранку і під дощем та не могла пропустити акцію. Долаючи сотні кілометрів, я є всім серцем і всією душею свою дитину. Ми ж віримо, молимося, надіємося, що наші діти повернуться додому неодмінно і в найближчий час. Такі ж матері, дружини, сестри полонених все ж зібралися на акцію після відбою повітряної тривоги. Олександра, дружина військовополоненого, прийшла з маленькою донькою Поліною. Тато дівчинки, офіцер-прикордонник, у полоні вже 7 місяців. Слава Богу, командир його коли вийшов, коли був великий обмін, він сказав, що порівняно з іншими все нормально. Просто дуже худий. Учасники всі разом заспівали гімн України та рушили пішохідною вулицею Хмельницького, скандуючи незмінні гасла. Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Колону з прапором Азову очолює азовець Богдан Годованюк. Він повернувся з полону, до спілкування з пресою каже, поки не готовий, а його дружина Надія розповідає, 4 місяці не бачила чоловіка і не мала про нього звісток, та він повернувся. Вони трималися, власне, на тому, що їх тут чекають. Він знав, що в нього є дружина, дітки, що ми не забули, що ми щось робимо. Але коли він повернувся сюди, то він навіть не уявляв, що ми тут робили, що ми за них боролися, а не сиділи. І це його настільки сильно вразило, що він зараз і дякує, і взагалі вражений. На мітингу біля кінотеатру Шевченка міг висловитись кожен, хто прийшов підтримати військовополонених та їхніх родичів. До того моменту, поки не буде повернутий кожен рідний, дружина, сестра, брат, чоловік, син, онук, ми будемо виходити на нашу безстрокову акцію. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Станом на 16 грудня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 97 270 російських військових. Противник втратив 9980 танків та 5952 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 1946 артилерійських систем, 410 реактивних систем залпового вогню та 211 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 281 літак, 1648 безпілотних літальних апаратів та 264 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4563 одиниці, спеціальної техніки – 172. За 296 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 592 крилаті ракети. Змінюється алгоритм реєстрації та перереєстрації автомобілів в Україні. Заступник начальника регіонального сервісного центру в Хмельницькій області Віталій Ковальчук розповів, з алгоритму виокремили експертну службу, але не скасували її. Раніше для того, щоб громадяни могли зареєструвати транспортний засіб, вони спочатку зверталися в сервісний центр, потім адміністратор сервісного центру направляв громадян до фахівця експертної служби. Після чого громадяни змушені повертатись до сервісного центру. Віднині алгоритм дії змінився. Спочатку вони звертаються за послугою до фахівця експертної служби. Експертне дослідження відтак можна пройти в одному місці, а транспортний засіб зареєструвати, отримати послугу реєстрації в іншому місці. Висновок експертної служби буде дійсний протягом 10 днів. За словами Віталія Ковальчука, дане відокремлення в майбутньому дасть змогу зареєструвати авто в режимі онлайн. Ще одна, скажімо, важлива зміна, введена цими постановами, це можливість отримання громадянами є свідоцтва
про реєстрацію транспортного засобу та є свідоцтво, є посвідчення водія, тобто вказаних документів в електронному вигляді. Цих корів щодня два рази потрібно доїти, аби не впала продуктивність та не зникло молоко. Процес доїння на підприємстві відбувається автоматично з допомогою апаратів. Вони працюють на електриці, розповідає заступник директора сільськогосподарського підприємства по тваринництву Валентин Мандзюк. Ми доїмо її зараз, у нас з півшосту дойка до 10-ї години. Це ранішня дойка, і так само вечором з 5 до 50. А ще електрика – це повинні холодильники охолодити молоко і повинні помитися. Все оборудовання, яке доїться, воно повинно пройти мойку. Директор сільськогосподарського підприємства Володимир Шаповалов розповідає, аби не припиняти роботу, під час відключення електрики запускають два потужних електрогенератори. Два генератори маємо. Один на 100 кВт, другий маємо на 75 кВт. На 100 кВт-ний генератор мене забезпечує процес доїння. Окремо процес доїння ялинки, так називаємої, де 24 корови зараз доїться. За 6 годин ми проводимо процес доїння, потім проходить 560 голів, це ми маємо видоїти за цей час, потім маємо вимити систему після того доїння. Ну і по фермі, якщо залишається ще час, то видалення гною. Додатково замовили третій електрогенератор, який чекають місяць, каже Володимир Шаповалов. За його словами, на підприємстві працює апаратура для сушіння кукурудзи. Їй також потрібна електрика. Після доїння корів генератори під'єднують сюди. Володимир Шаповалов розповідає, як вплине повне знеструмлення на господарство. Цих два генератори вже дуже в нас дуже старі, можуть в будь-який момент вийти з ладу. І процеси ці є незупинні. Так само, як буде сушарка загружена зерном і пропаде світло, перестануться проходити процеси зерна вигрузки, воно може бути гарячим, не дай Бог, що займеться. Електрик Віталій Чорний каже, один з електрогенераторів 80-х років виробництва. Під час вимкнень електрики його запускали на процес доїння корів. Працює від пального дизельного. Приблизно 120 літрів. Він споживає на повній потужності 30 літрів в годину солярки. Про вплив відключення електрики на роботу підприємств телефоном розповів консультант з регіонального розвитку Анатолій Ткачук. Всі середні і великі підприємства аграрного сектора і переробки аграрної продукції є дуже вразливими до відключень електроенергії. Збої в енергосистемі, які привела війна, вони, як на мене, будуть і мусять стимулювати диверсифікацію сільськогосподарського виробництва і включення в цей процес малих виробників. Технічний директор Хмельницького обленерго Олексій Філіпчук розповів, зараз кожна область має ліміт споживання електроенергії. За його словами, обмеження в її постачанні торкнулися і промисловості. Промисловість зараз в області, вона працює не то, що на мінімальному рівні, а досить мінімальному, тому що промисловість – це все-таки якась стабільність. Будь-яка промисловість, вона може працювати за умови, що ти хоча б повинен сказати сьогодні на завтра. В зараз реаліях це досить важко, але все ж таки ми питаємося, намагаємося цю всю штуку спрогнозувати. Володимир Шаповалов каже, звернулися з листом до обленерго з проханням внести в критичну інфраструктуру процес доїння. Після цього електроенергію підприємству у цей період подають. За його словами, генератори запускають в екстрених випадках. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. На Ярмолинеччині учні та освітяни висадили квіти перемоги в рамках нідерландського проєкту. Про це розповіли у Ярмолинецькій об'єднаній тергромаді. До освітнього проєкту від нідерландських благодійників приєдналась Новосільська школа. Працівники закладу, діти та батьки висаджували квіти у шкільному саду та на клумбах. Організатор проєкту – Флоріум. Весь посадковий матеріал безплатно надали квіткові виробники з Нідерландів. Виставка «Комунізм дорівнює рашизм» експонується на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Директор Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті Ігор Кулик розповів, у виставці представлені 13 доль українців, понівечених російським режимом. Усі ці історії – це елементи експозиції фотодокументальної виставки, яку почали формувати ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Переглянути експозицію можна до 29 грудня. На хуторі Золотарка три вулиці. На одній – Квітневі, єдиний мешканець – 85-річний Геннадій Деревіцький. Сьогодні бібліотекарка Олена Мельник принесла замовлені ним книжки – історичні романи. Чоловік показує своє подвір'я та власноруч змайстровану сушарню. Тут, каже, восени сушив для вояків ЗСУ на кришені сусідками фрукти. Три мішки було яблук. Три мішки.
і всушили, і на армію, ну а що ж. На другій вулиці біля будинків лежать дрова й сокири. Тутешня жителька Ганна каже, 35 років мешкає в Золотарці і не пам'ятає жодної крадіжки. Тож не зачиняє ні кролячих кліток, ні курей, ні самого будинку. Жінка годує кролів та розповідає, чужі сюди не заїжджають, бо хутору немає на мапі кількадесят років, та каже, які вони місцеві жителі. Дружні і добрі. Прийшли молода сім'я. Було тут нас 28 хатів, залишилося 13. Скучно не буває. Працюючій людині скучно не буває. У Золотарці немає аптеки, школи, дитячого садка чи магазину. Хоча вони були, розповідає Геннадій Деревіцький, навпроти його садиби. Тепер, каже, приїздить машина з Кам'янця. Привозить харчі, хліб та ковбасу. А нам привозить машина раз на тиждень. Вистачає, ну що щось зготовлю. От, та й все. Але я сам один. На запитання, як порається, коли немає світла, Ганна каже, у Золотарці живуть прогресивні і сучасні люди. На телефоні фонарики і такі фонарики, так. А стараємося завчасно зробити, пристосовуємося. Бібліотекарка Олена Мельник підтверджує, жителі хутору знайомі з інтернетом, користуються соціальними мережами, мають особисті сторінки. Вона, каже, веде свою сторінку та сторінку своєї бібліотеки. А ще збирає матеріали про свій рідний хутір. Каже, назва населеного пункту пов'язана з цукроварінням та паном Казиміром Полавським. Колись розповідала моя бабуня, хутора тут не було, а є збереглася, що в мене є така карта, я її віднайшла 1887 року. Тут був фільварок пана Полавського. І для того, щоб виробляти цукор, потрібен був камінь-вапняк. А там у нас на цьому кар'єрі був камінь. І пан продавав його за золото. І так звідти і пішла назва. Про своїх односельців Олена розповідає, завжди жили мирно і дружно. Не те слово, у нас одна родина, одна велика родина. Весілля, раніше там, ну, як гори якесь, і всі збираються разом, всі допомагають, кожен чим може. Ну, останнє весілля, яке ми гуляли тут всім хутором, це 9 років тому було весілля мого сина. Там от на вулиці стояв великий шалаш, там було до 200 чоловік. За її словами, мешканці хутору завжди були активними читачами її бібліотеки, тож і досі носить їм книжки. Зараз більше вже цікавляться історією. І не хочуть, щоб приносила книжки російською мовою. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.